3 лютого. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Наталя Приходько. Вечір добрий. І спочатку коротко основні теми випуску. Будуть чи не будуть підвищувати вартість проїзду в миколаївських маршрутках? Відповіді на ці питання разом шукали громадські активісти та керівники фірм-перевізників. Підняти їх було цілесообразним тільки тоді, коли перевозчики предоставлять нам, общественності, абсолютно чесні, відкриті, прозрачні цифри. Чим закінчилася зустріч? Далі у випуску. Інклюзія по-миколаївськи. Ми закупили планшет, ми закупили канцтовари, дидактичні ігри, матеріал для роботи з дитином. І субвенцію на додаткові послуги ми її теж повністю освоїли. Проте не в повному обсязі Миколаївщина зуміла в 2017 році засвоїти гроші, які виділені державою на інклюзивну освіту. Чому? Розбиралися наші журналісти. Курс лідерів місцевих змін стартував у Миколаєві. Учасники – ветерани АТО та волонтери. Ми вже сьогодні будемо вчитися, як це йти до результату, через які випробування треба буде пройти, як працювати в команді. Перші враження від курсу ексклюзивно тільки у ТНМ. Отже, про ці та інші події далі більш докладно. З криками, обвинуваченнями та полемікою. У Миколаєві за участі активістів, керівників фірм-перевізників та представників міської влади обговорили підняття вартості проїзду у маршрутних таксі. Підняття вартості проїзду – це акт регуляторний і передбачає спеціальну процедуру виконання. Тому зустріч сторін юридичної ваги не мала, але обговорити було що. Ми не виступаємо проти підняття цін на проїзд. Но поднять их будет целесообразным только тогда, когда перевозчики предоставят нам общественности абсолютно честные, открытые, прозрачные цифры. Только в таком случае можно вообще выносить на сессию этот вопрос и говорить о повышении проезда. Здебільшого пасажири вважають зростання вартості проїзду необґрунтованим через незадовільний технічний стан маршруток. Не без уваги залишилась і поведінка самих водіїв. Натомість перевізники посилаються на те, що наразі тариф менший за собівартість проїзду, через що у підприємств немає коштів на ремонт мікроавтобусів. Ви хочете услышать от меня конкретную цифру? Да, все перевозчики говорили о том, что собівартість перевозки на сьогоднішній день приемлемая в зависимости от протяженності маршрута. Це від 6 до 9 гривень. До того ж, перевізники наголошують, не у всіх транспортних засобах можна побачити брудні салони, почути шансон або знайти ще якісь негаразди. Автобуси – всі підприємства, водителі – всі трудоустрої. Що далі? Що далі? Які ще у вас претензії? Автобуси моються кожне утро, кожен вечір. Повністю все є, всі ваші требування. Знаєте, я вам скажу, от конкретно к вашому підприємству. У меня пока претензий нет. Хорошо, тогда у меня к вам претензия. Те ребята, которые... по тарифу 4 гривни? Дискусія тривала 2 години. Як результат, заступник міського голови з питань транспорту Олександр Садиков запропонував активістам взяти участь в обговоренні спірного питання у складі робочої групи при міськраді і через 10 днів винести на засідання виконавчого комітету узгоджений тариф. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Кошти повертаються до бюджету. Миколаївщина не зуміла 2017-му засвоїти гроші, які виділили з державою на інклюзивну освіту. У профільному департаменті кажуть, причина – не своєчасне фінансування цього напрямку, а звідси і брак часу на засвоєння субвенції. Однак, чи влаштовують такі пояснення дітей з інвалідністю та їхніх батьків? Розкажемо далі. Тільки в Миколаєві живе 1920 дітей з інвалідністю шкільного віку. З них 45 відвідують навчальні заклади. Це трохи більше 2%. Олег Колесник – єдиний в 19-й школі учень на інклюзивному навчанні. Мама хлопця каже, їх освітній заклад засвоїв все до копійчини, що виділила держава на дитину. Ми закупили планшет, ми закупили канцтовари, дидактичні ігри, матеріал для роботи з дитином. І субвенцію на додаткові послуги ми її теж повністю освоїли. З нами працював психолог, логопед, заняття ЛФК проходили 4 рази в тиждень, незважаючи ні на канікули, ні на непогоду.
Анна весь день присвячує сину. Зранку заняття в плавбасейні, потім реабілітаційний центр. Хлопець відвідує хореографічний гурток і секцію з тенісу. Але справжня пристрасть п'ятикласника – комп'ютери. Подарований планшет став у пригоді. І не тільки як розважальний гаджет, але й як заміна важким підручникам. У мене на планшеті учебники. Ну, це закачали ми на планшет, щоб книжки не таскати. Більший шрифт, да, там. Большие цифры, чтобы узнавать, на какой странице ты находишься. А от Артем Пінкевич навчається в Академії дитячої творчості в 2 класі. У дитини проблеми опорно-рухового апарату, але мама доклала усіх зусиль, аби Артем навчався в звичайній школі на рівні з іншими дітьми. Хлопець дуже любить малювання, математику, він з легкістю вирішує задачі і приклади. Малий добре запам'ятовує пісні і залюбки виконує для друзів. Я пушистий біленький котенок, не ловив ні разу я мишей. Ну где бы я ни появился, где бы ни остановился, слышу от больших и малышей кис-кис. Під потреби другокласника адміністрація школи придбала спеціальну парту, в якій регулюється висота і відстань стільця від столу. Є ремені, щоб закріплювати дитину в разі потреби. Але все це не за рахунок державної субвенції, а коштом школи. В класі хлопчик почувається комфортно, а інші учні з батьками підтримують родину матеріально. От вони проводять якісь виставки, от ці продажі, і Тьомі частину денег вже 2-й рік передають лично, от, допустим, ми очки йому заказували там за ці гроші, там ще щось покупала. Очень я рада і благодарна вообще, що ми попали в эту школу. Та в той час, як навчальні заклади міста і батьки змушені самотужки вирішувати більшість проблем, пов'язаних з навчанням дітей з інвалідністю, Миколаївщина вперше за роки незалежності отримала державну освітню субвенцію на забезпечення інклюзивного навчання. Йдеться про суму 4 мільйони 600 тисяч гривень. Передбачалося ці кошти розподілити наступним чином. 80% на зарплату педагогічним працівникам і фахівцям, які працюють з дітьми з особливими освітніми потребами, 20% на придбання навчально-методичного, дидактичного обладнання, кураційного обладнання для дітей з особливими освітніми потребами. Чому школи не отримали ці гроші? За словами Олени Удовиченко, освітяни не встигли їх освоїти, бо вони надійшли не в січні, як мало бути, а тільки у вересні. До того ж, з іншим перерозподілом. Постановою Кабінету міністрів було передбачено розподіл цих коштів наступним чином. 35% можна було ті, що пропорційно розподілялися з 1 січня по 1 вересня, використати на обладнання і забезпечення навчально-методичне, а 65% на зарплату педагогічним працівникам і фахівцям вузьких спеціальностей. В результаті школи отримали лише 35% від заявленої суми, яких вистачило тільки на планшети і канцтовари. При цьому майже 3 мільйони гривень повернулися назад до державної скарбниці. У 2018-му гроші на інклюзивну освіту збільшили у понад 2 рази. Та поки що знов на папері. До сьогодні навчальні заклади жодної копійки не побачили, а от погрози почули. 21 століття. У нас не повинно бути жодної школи, де немає інтернету, де немає вай-фая і де вона не побудована під інклюзію. Якщо ні, то я вважаю незадовільною роботою і керівника об'єднаної територіальної громади, і голову районної адміністрації, і мера міста будь-якого, і всіх депутатів, і всіх людей, які причетні до сьогоднішнього. 2018-й очільник області оголосив роком освіти і інклюзивного навчання і дав доручення забезпечити рівні умови для всіх школярів без виключення. Доручення має бути виконано до 1 вересня. Тож, чи зміниться ситуація, покаже найближчий час. Наталія Якобсон, Артем Білібов, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини. Курси лідерів місцевих змін стартували у Миколаєві. Це вже 2-й проект школи державного управління, який ініціювала громадська організація Асоціація учасників та інвалідів АТО. Армійців та волонтерів навчатимуть юридичній грамотності, ораторського мистецтва та психологічних тонкощів. Для цього організовуватимуть раз на 3 тижні тренінги, воркшопи та зустрічі з експертами. Павло Саєнко – учасник антитерористичної операції. До лав Збройних сил України був призваний під час 2-ї хвилі мобілізації та захищав країну на Сході. Школу державного управління чоловік вирішив пройти вже 2-ге. Каже, це допомагає в його державній службі.
Якраз потім виникла через деякий термін можливість потрапити на держслужбу. І зараз я бачу необхідність теж участі, бо шляхи вдосконалення, вони постійно розвиваються. І спілкування з товаришами, однодумцями дозволяє в першу чергу розвиватися самому і розвивати ті ідеї, які я маю захищати. Від участі в курсі Павло очікує вдосконалення. Зараз постійна робота з законодавчими актами, постійна робота, контакт з різними державними установами. Це постійна робота з людьми. І в першу чергу це можливість вдосконалити себе. Серед учасників проєкту є й жінки. Ганна Даниленко – дружина учасника АТО. Вона вирішила взяти участь у програмі «Лідери місцевих змін», адже переконана, будь-які зміни в місті та країні можливі, якщо того захотіти. Просто нужно желание и просто сказать, что я этого хочу. Я хочу изменений, я хочу выйти на новый уровень жизни, я хочу город Николаев и всю Украину увидеть с другой стороны. Оно не серое, оно не пасмурное. Все зависит от нас, все в нашей голове. В Миколаєві проведення програми «Лідери місцевих змін» вже вдруге ініціює громадська організація «Асоціація учасників та інвалідів АТО». Учасників АТО будемо готувати по деяких напрямках. Підготовка до виборів, вплив на діяльність громади, розвиток соціальної підтримки учасників антитерористичної операції та членів їх родин і інші важливі напрямки, які допоможуть нам зробити Миколаївщину зразком того, як можна долати наслідки війни, і як учасники АТО замість того, щоб бути тягарем для суспільства, будуть його, умовно кажучи, паровозом. Керівник проєкту зазначає, програма дозволить учасникам пропрацювати корисні для громади ініціативи від ідеї до реалізації. Крім того, навчить залучати додаткові ресурси, моніторити виконання міського та обласного бюджетів, а також впливати на роботу депутатів. Як проводити адвокаційні кампанії, коли треба звернути увагу на ту чи іншу ситуацію, чи на вирішення тієї чи іншої проблеми. Тут точно вони будуть, і ми вже сьогодні будемо вчитися, як це йти до результату, через які випробування треба буде пройти, як працювати в команді. Це пошук тієї формули успіху, яка допоможе реалізувати зміну, конкретну зміну. Навчальна частина програми складається з 4 модулів та передбачає тренінги, воркшопи, зустрічі з експертами, а також практичну роботу учасників. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини, і далі ми поговоримо на такі теми. Третьи роковины загибели Кузьмы Скрябина. У него все песни взяты из жизни, не искренне. Шанувальники творчості українського співака влаштували вечір пам'яті. Перевірка миколаївських собаководів. В Інгульському районі місцеві жителі нарікають на сусідку, власницю ротвейлерів. В декабрі вони к сусіду прогризли забор, підлізли під забор і розорвали теж їхню собаку. Наші журналісти проінспектували приватний сектор. 60 років разом. Саме головне, очевидно, було це уваження, любов. На діамантовому весіллі подружжя Судаків побувала і наша знімальна група. Отже, треті роковини загибелі Кузьми Скрябіна у Миколаєві. Шанувальники творчості українського співака організували вечір пам'яті. Концерт ще не розпочався, а в коридорах бібліотеки звучить гітара. Володимир і Яна репетирують виступ. Вони вперше будуть співати дуетом. Для вечора пам'яті обрали пісню Кузьми Скрябіна «Квінти». Такі, як в пісні слова, такі ж іспитую я душевні переживання, тому ця пісня мені близька, тому вибрали таку пісню. Ну, а Вова вибрав те, що ближче йому, мабуть. Ну, взагалі, пісень дуже багато красивих у Скрябіна, тому вибір дуже труден. Очень жалко, что в свое время его как-то не слушали. Как говорится, слава приходит к исполнителю после его смерти, так, скорее всего, и случилось со Скрябиным. Но у него действительно толковые очень песни и текст очень глубокий. Я не шел на вечно, любовь, тем больше, я краще обитал на завтра, а волна чекала, просто сына стала и струна порвала.
Вечір пам'яті Скрябіна зібрав до сотні шанувальників його творчості. Глядачам доводилось сидіти на приставних стільцях. Тут і молодь, і люди старшого віку. Організували захід громадські активісти. Складності майже не було, і все було якось так на одному диханні. Ми взялися за цей проект, і ми його зробили. І все, що було, це були такі дрібниці, що вони просто не здавалися нам великою проблемою. Це буде проходити в такій імпровізаційній формі, тому що ми вирішили, що писати якусь чітку програму буде неправильно, тому що це повинно бути від душі. Захід відбувся у форматі любительського концерту. Репертуар обирали довільно. Молоді люди читали вірші та виконували пісні Кузьми Скрябіна. Можливо, треба було жити, як всі, а я хотів інакшим бути завжди так скучно. Кузьма – это жизнерадостный человек, патриот своей страны. Я безумно люблю его песни, его стихи, его прозу. Поэтому это шикарный человек, которому стоит брать пример для всей молодежи. У него все песни взяты из жизни, они искренние, они вот просто... Каждый в этих песнях может найти что-то свое, что-то для себя, и это вот искренне, честно. Окрім шанувальників творчості музиканта, прийшли і ті, хто знайомиться із його піснями вперше. Музика дуже цікава, це якраз моє, я дуже люблю слухати музику. Я сподіваюся, мені буде цікаво такі пісні услышати. Організатори заходу впевнені, найкраще зрозуміти душу музиканта можна лише крізь його музику. Тож закликали усіх гостей просто слухати і мовчати. Мовчати, аж поки не захочем кричати. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Пологове відділення Вознесенської центральної районної лікарні отримало статус «Чиста лікарня, безпечна для пацієнта». Цей проект впроваджує Всеукраїнська асоціація служба організації інфекційного контролю, скорочено СОІК, спільно з Асоціацією медичних сестер України. Це вже четверте відділення в районах Миколаївщини, котре отримало статус, що набуває популярності. І хоча вимоги до претендентів не є чимось надзвичайним та давно прописані в нормативах Міністерства охорони здоров'я, виконати їх здатні поки що далеко не всі медичні заклади. Навіть мити руки як слід і чим треба. Переступая порог современного лечебного учреждения, каждый человек должен чувствовать не только комфорт и уют, но быть гарантированно защищенным от внутрибольничной инфекции. То есть каждый пациент должен знать, что его здоровье и жизни ничего не угрожает. Он абсолютно безопасный для его здоровья. И о чем свидетельствует статус «Чиста лікарня, безпечна для пацієнта»? Після проведення ремонту у цьому відділенні постало питання про відповідність оновленого підрозділу Вознесенської лікарні гігієнічним вимогам. Зв'язалися з Анною Валеріївною інфекційного контролю, провели аудити, вони нам предоставили систему «Мистраль», провели нам конференції, обучили нас. І на сьогоднішній день прибирання у нас проводиться згідно всіх наказів, вимог. Дотримуємося санітарно-гігієнічного режиму. Згадана система – це комплекс для прибирання, більш ефективний і економний, ніж запроваджувана нещодавно двовідерна система. Тепер використовується набір чистих ганчірок на визначену площу приміщення, без полоскань і ризику залишити бруд на тому ж місці. Для тих, хто вирішив отримати статус «Чиста лікарня, безпечна для пацієнта», гігієнічні процедури, такі як дезінфекція засобів, стерилізація інструментів або знищення одноразових голок, стають нормою і входять у звичку. Але певний контроль залишається. Через рік після отримання статусу його необхідно підтвердити. Сьогодні це 19-та награда в Миколаївській області і перша награда Вознесенської центральної районної лікарні. Сьогодні, як ніколи, актуален санітарно-епідеміологічний режим, тому я сподіваюся, що лікарні учреждения області активно приймуть участь в проєкті для створення безпечних умов для пацієнта і роботи медичного персоналу. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом жителі мікрорайону Водопій одразу з двох вулиць написали колективне звернення до адміністрації Інгульського району та поліції. Вони просять вплинути на сусідку, яка тримає у своєму дворі потенційно небезпечну породу собак – ротвейлерів. За словами людей, песики розірвали двох домашніх улюбленців.
У родині Олександра Андрієва собака породи доберман жила 12 років. 9 січня, перевіривши вольєр домашнього улюбленця, дружина Олександра виявила, що пес помер. Я приїхав з роботи, значить, достав собаку, ну, потрогала, вона не відповідала на мої прикосновення. Я потім її витягнув, значить, у неї була розорвана ось здесь голова, шея, от, і, ну, вона стекла кров'ю і вмерла. Тому ми не стали, ми були в шокі. Собака 12 років прожила з нами, як член сім'ї. Тому не стали вже нікого приглашати, не визивати, значить, вирішили її похоронити. Після того Олександр побачив у спільному з сусідами паркані діру. Тоді чоловік зрозумів, його собаку розірвали ротвейлери сусідки. І виявляється, це не перший випадок. В декабрі вони к сусіду прорізали забор, підлізли під забор і розірвали теж їхню собаку. З адміністрації Інгульського району до власниці ротвейлерів приїздила комісія, проте вдома її не виявилось. Разом з комісією на адресу виїхали представники комунального підприємства «Центр захисту тварин». Їм вдалося зв'язатись із власницею собак телефоном. Пані Світлана не вірить, що добермана загризли її собаки. Я считаю, что это неправда, что на меня написали, что моя собака загрызла ихнюю собаку. Ихней собаке было 15 лет. Ихняя собака могла умереть своей смертью. На вопрос я когда сказала, почему вы мне не показали собаку, якобы загрызшуюся моими собаками, они сказали, надо, мы вам выкопаем. Так зачем было ее закапывать? Почему мне не показали? Голова адміністрації Інгульського району зазначила, проблема дійсно є, та в ній розбиратимуться і далі. Была создана комиссия рабочая, чтобы проверить факты, но, к сожалению, не все подписанты были на месте, и органы полиции не вышли на месте. Но работа не будет остановлена, мы повторно выйдем на место, и обязательно с органами полиции отработаем этот вопрос, тем более он касается безопасности не только соседей, но вообще всей улицы. В ситуации пробовав розібратись и представник правоохоронных органов Дільничний. Я вышел на место, да, вопроса нет, да, собаки, ну, собаки бегают во дворе. Все говорили, говорят, давайте скинемся, сделаем общий забор. Нет, мы не хотим. Пускай они сами разбираются, понимаете, сейчас они там пишут жалобы, жалуются, понимаете. Там не собакам дело. А доки правоохоронні органи та представники адміністрації району намагаються з'ясувати обставини, сусіди просять просто створити належні умови для собак, аби ротвейлери не могли в майбутньому виходити за свою територію. Мы боимся и за жизнь детей, и за свои жизни тоже. Значит, ну что, если зайдешь во двор, а будет собака? Ротвейлеры – это агрессивная порода собак, опасная. То есть обязательно нужно ее выгуливать на поводке, также в наморднике. Если она содержится на территории частного дома, обязательно нужны быть вольеры. То есть огорожено хорошо, высокие заборы, чтобы собаки не проникли как бы, через забор к своему соседу. Показати умови проживання для своїх собак нам на камеру пані Світлана відмовилась. Тож, чи є вольєри, ми не знаємо. А от паркан між сусідніми дворами для ротвейлера – на один зуб. Валентина Гурова, Олександр Попов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І на часі новини спорту. В другому чвертьфінальному поєдинку за Кубок України сьогодні зійшовся Миколаївський жіночий гандбольний клуб «Реал» із київською командою «Спартак». На кону місце в фіналі чотирьох. Чи вдалося нашим спортсменкам, як і на виїзному матчі в Києві, перемогти суперника? Далі у сюжеті. На шляху до фіналу чотирьох команди зустрічаються двічі – на своєму і на чужому майданчиках. Тому різниця забитих і пропущених м'ячів, як вдома, так і на виїзних протистояннях, має ключове значення. Тут тільки перемога. Ми виграли у «Спартака» вдома один м'яч. Как бы для гандбола це не особо не має значення. Вот. Для нас важлива дуже перемога. З різницею любої. Для нас це, прежде всего, наш... попасть в четверку сильніших на Кубку України, тобто фінальну четверку, яка буде розігрувати Кубок України. Посівши перше або друге місце в змаганнях за Кубок України, гандболістки автоматично отримують звання майстра спорту. З перших секунд матчу команди почали обмінюватися голами. Спочатку по черзі, але після рахунку 5-5 миколаївська команда вийшла вперед. Перша половина матчу, саме першого тайму, була дуже напружена, багато невикористаних моментів, нервових, як кажуть, в футболі, валідольних.
але за рахунок того, що сконцентрувалися у захисті, команда відчула від собі впевненість і почали забивати. Я дуже радий, що вони повели в рахунку. Девчонки начали показывать хорошую игру, ну, стараются, больше им везение, потому что везение это тоже в спорте главная такая черта. Серед глядачів – як вболівальники зі стажем, так і люди, які вперше наочно побачили жіночий гандбол. Я дуже рад, що у нас в місті є гандбольна команда. Тепер буду старатися по можливості приходити і болеть за них. Із рахунком 25-14 Миколаївський гандбольний клуб «Реал» забезпечив собі місце в фіналі чотирьох. Змагання розпочнуться у травні цього року. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Вони народились в один день і ось вже 60 років у шлюбі. Миколаївське подружжя Судаків святкує діамантову річницю. До ювілею діти та онуки підготували справжню весільну церемонію. Гірко молодятам кричали і наші журналісти. Весільні фанфари, спалахи фотокамер, привітання та традиційні обручки. У залі палацу урочистих подій 84-річні ювіляра молодята. Петро Григорович та Олександра Андріївна згадують, народились в один день і товаришували з дитинства. Роз'їхавшись на навчання до різних міст, зрозуміли, вони не просто друзі, тож не можуть жити одне без одного. Наші чувства побіділи, у нас були романтичні переписки, і потім вже я закінчила інститут, у мене 4 роки, в нього 6, тому я вже почала 2 роки працювати. Ну і потім вже на 5-му курсі, на канікулах він приїхав, і ми вже взяли і поженилися. Розписалися молодята швидко, без свята та поздоровлень. На пам'ять лишилась невелика старенька фотокартка. У шлюбі Петро Григорович та Олександра Андріївна прожили 60 років. У них 2 дітей і 3 дорослих онуків. Саме головне, очевидно, було це уваження, любов, допомога. Ви знаєте, от я до сих пор дивляюся, от що я не доділа, это не надо, уже он не доделал, я доделала, пришли дети там. Ну, настолько было взаимопонимание, вот и до сих пор. Святкування діамантового весілля вирішили підготувати діти та онуки молодят. Цього разу у пари буде все те, чого не вистачало 60 років тому. Урочиста церемонія, професійний фотограф та бенкет. У нас последние 3 недели это были посвящены только этому мероприятию, поэтому все были подключены, все старались, организовывали, в том числе и, конечно же, виновники торжества участвовали. Уранці напередодні церемонії Петро Григорович знову освічився дружині тими ж словами, що пролунали 60 років тому. Я вже тебе люблю по-прежнему. Да, прямо сразу. Еще больше. Да. Еще жить без тебя не могу. Вот точно так он и сказал. Вот это то, что было. А я лежу и думаю, ну надо же тебе. И думаю, ой, какая я счастливая. Думаю, все остальное, там, что я с чемоданом одним приехала, что у меня много сейчас чемоданов. А самое главное, что нужно иметь счастье, вот понимаете, вот отношения главное в семье. Ювілейне весілля відбулось за усіма канонами. Молодята проголосили клятви, обмінялись обручками та ступили на рушник. Привітати молодят прийшли як друзі дитинства, так і колишні колеги. Передохнув і знову рядом. Коронної свадьбі поспішав. Любов'ю вічною, безконечною наш мир притихший удивлять. Свято стало особливим і для співробітників Палацу урочистих подій. Церемонії до 60-річного ювілею відбуваються рідко. З проханням влаштувати діамантове весілля звертається максимум одна пара на рік. Уже некоторые пары просто не могут по состоянию здоровья, кто-то не хочет публичности, отмечают это в теплом семейном кругу. Но наша пара сегодня необычная, они очень активные, они очень жизнерадостные. И, в общем-то, они были инициатором этого праздника, они их дети, их семья. Вот, и поэтому есть чему у них поучиться.
Подружжя судаків налаштоване рішуче. Вони планують через 10 років знову зібратися на тепер вже благодатне весілля. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, такими подіями запам'яталася ця субота, 3 лютого. А я бажаю вам родинного затишку і до побачення.